Доброго дня, громада. Сьогодні отримали значну партію гуманітарної допомоги від волонтерської організації «Асгард». Ініціатором цієї допомоги був Олександр Гнітецький, активний мешканець нашої області. Ми дуже вдячні йому за допомогу і за співпрацю із владою. Будемо надалі разом працювати. Зараз Олександр розкаже про продуктові набори, які формуються за участю Центру цивільного захисту населення. Олена Кравченка приймає участь. Зараз Олександр, будь ласка, розкажіть. Доброго дня. Сьогодні гарна подія для нашої громади. Ми отримали першу велику машину гуманітарної допомоги. Чому зараз намагаємося допомагати спільно з центром? Тому що тут дійсно на обліку перебувають всі соціально незахищені люди. Це в першу чергу пенсіонери, інваліди, 143 на громаду, це 23 неблагополучних сім'ї. А також зараз намагаємося зробити облік всіх переселенців, які в першу чергу потребують нашої допомоги. І ми просто змушені їм допомогти, адже вони втекли від справжньої війни, а ми сьогодні тут знаходимося в тилу. Тому дуже раді тому, тому що дуже багато продуктів харчування, і це значно спростить нам нашу задачу, тому що сьогодні стоїть задача забезпечити всіх, бодай один раз, якоюсь допомогою продуктами харчування. Слава Україні! Ми переможемо! Слава!